Дніпро дуже скоро презентує себе на Олімпіаді. Фігуристку з Дніпра Анну Хниченкову урочисто провели на зимові Олімпійські ігри 2018. На льодову арену привітати і підтримати Анну приїхали представники міської влади, відділення Національного олімпійського комітету в області, а також юні фігуристи та хокеїсти. З 9 лютого у Південній Кореї спортсменка представлятиме Україну в одиночному катанні серед жінок. У номінації загалом будуть змагатися 30 фігуристок з різних куточків світу. У минулому році Анна виборола олімпійську ліцензію для участі нашої країни у 23-х зимових іграх. Наград дуже багато. И в юниорском возрасте я выигрывала чемпионат Украины, и уже будучи взрослой. То есть, как бы вот так вот по шажочку, и наконец-то мы пришли к тому, что мы едем на Олимпиаду. Не обязательно на победу, но на свой лучший прокат, да, настроена. Аня по 6 часов проводит на льду в день. Человек снаружи вроде бы мягкий, добрый, но тем не менее очень целеустремленный. Вся страна, вся область, пусть это и на другом конце света, но тем не менее мы все объединим все наши усилия, всю нашу энергетику и подарим ее нашим спортсменам.